сьогодні знайомимось з чоловіком, який, ну, мабуть, знаєте, напевне знає, що ніколи не пізно почати втілювати у життя те, про що ви, наприклад, мріяли, і почати займатися тією справою, якою ви хотіли. Ну, тут зараз просто стільки буде цікавих напрямків роботи цієї людини, що нам вже дійсно дуже кортить познайомитися. Співзасновник кав'ярні, кавової мануфактури, психолог, лектор, віднедавна ще й співведучий YouTube проєкту «Елісей Ілія». Ну, давай, представляй нашого гостя. Так. Вітаємо, доброго ранку. Доброго ранку, радий вас бачити. Навзаєм. Зі мною в ефір вийшла Орися. І з Орисою також приємно познайомитись. Що там ви її показуєте? Ні, почекайте, ви мені поясніть про Орисю. Орися, ну там кішка була, здається. А, я просто не встиг. А, я встиг. А, клас. Так, от і Орися вітається. Почнемо, зайдемо, так знаєте, трошки подалі. Ви, так, маєте досить успішну, ну, так, кавову справу, так, якщо узагальнено це назвати, бо і кав'ярня, там обсмаженням кави, ви займаєтеся якісь кавові, у вас там лекції, я знаю, що були, проводили. Як ви прийшли, зрештою, до того, що ви хочете якось урізноманітнити, розширити цю свою діяльність і почали ще займатися психологією? Насправді, психологією я не припиняв займатися і почав нею займатися до кави. Проєкту «Хайхіл» в Дніпрі, йому вже 7 років. Це заклад на Барикадній, і у нас ще є виробництво, на території якого ми займаємося обсмажкою кави, і дуже в скорому часі там теж відкриється невеличка кав'ярня для тих, хто буде їздити не тільки по центру міста. Так от, психологія була весь час, вона була раніше, я почав цікавитися, читати літературу десь ще у 10 класі, потім бакалаврат, магістратура, на це все треба час, і саме після магістратури я подумав, що, напевно, до наукової діяльності я не готовий, до дослідницької діяльності я не дуже готовий, у мене стільки справ, в мене нема часу. От, а коли почалось повномасштабне вторгнення, я просто зрозумів, що треба встигнути, хоча б почати робити ті речі, які цікаві, якими хочеться займатися. І в цьому процесі я зрозумів, що все воно дуже, дуже цікаво, цим можна займатися. Якщо говорити про статеве виховання, то цим проєктом дуже в такому початковому масштабі я вже починав займатися, і це був проект для Вальдорфської школи, теж в місті Дніпро. Ми зробили курс статевого виховання для старшої школи. Потім з результатом цього невеличкого проекту я їздив на педагогічну конференцію. Це всіх зацікавило, і це було незадовго до війни. Ну, а коли всі події почалися, це онлайн-навчання і так далі. Дуже багато проблем втілення саме подібних проєктів в життя з'явилося якраз в цьому процесі. Ви зараз проводите лекції, так, зі статевого виховання для дорослих і в Києві, і, здається, в Дніпрі, якщо я не помиляюсь, ви також проводили. От був на це запит, чому ви вирішили зараз, так, бо там є у нас війна, так, був на це запит, що мають бути саме проєкти, якісь лекції про статеве виховання? Чи це потрібно, тим більше, що для дорослих? Так, те, що це потрібно, я побачив саме спілкуючись з підлітками, коли мене запросила школа просто поспілкуватися з дітьми, провести якусь мінімальну орієнтацію для їх майбутньої там фахової визначеності. І коли я вже почав готувати своє дослідження в аспірантурі, тобто я пишу зараз дисертацію, я зрозумів, для того, щоб окрім історичних фактів і документів того, як складалось статеве виховання, які теми воно здатно було в Україні обійняти, мені треба поспілкуватися з дорослими людьми і зрозуміти їх проблеми. Що їх хвилює, що вони знають, що вони не знають. Тому що в процесі мого дослідження були речі, які стали для мене інсайтами. І були речі, над якими мені треба було прямо попрацювати, щоб прийняти це в своє життя. І я
вирішив провести просто лекцію по статевому вихованню для дорослих. Я не очікував якогось супер-пупер резонансу, але мені було важливо поспілкуватись з дорослими людьми, почути, які вони будуть задавати питання і як реагувати. Але виявилося, що це всім дуже цікаво, і дійсно і в Києві, і в Дніпрі вже було проведено більше 10 лекцій точно. Точну кількість не можу сказати. Поки записаний подкаст на тему статевого виховання в проєкті «Чувак». На Ютубі його можна подивитись. І наразі ця тема все більше і більш цікава стає. І моє дослідження стає більш актуальним. Але не тільки для підлітків, але й дійсно для дорослих людей. Але скажіть, будь ласка, от останнім часом, ми, я думаю, що не тільки от молоді батьки звертають увагу на те, що і для дітей теж цьому приділяється неабияка увага. Що можете сказати із цього приводу, чи потрібно з дітьми над цим працювати ще, наприклад, там з молодших класів або з садочків, починаючи там із бантиків, огурчиків і так далі, як от люди говорять, ніяких про це розмов, от саме бантики і огурчики не треба, а говоріть нормально з дитиною, щоб вона з самому початку розуміла, про що йдеться мова. От що стосовно саме про дитячі, можете що сказати? Бантики, огурчики, до речі, перший раз чув, я багато різного чув, жахливого, бантики, огурчики, суцільний жах. Насправді, моя позиція в тому, що статеве виховання має починатися дійсно вдома, і воно має починатися з раннього дитинства, коли дитина вчиться тільки-но розмовляти, і коли мама їй каже, те твої очі, те твої губи, і це... Твій пеніс чи твоя вульва. Ці слова нормальні, не мають бути табуйованими. І батько чи мати не мають труситися в цей момент, коли вони це кажуть, і рясно пітніти. Це має бути нормою спілкування, і нетабуйованість цих тем, і можливість це проговорити, це вже і є елемент статевого виховання. Другий момент, коли дитина вже навчилася говорити, необхідно донести до неї поняття інтимності. Що є інтимність? Коли вона починає думати поняттями і соціальними конструктами, є дружба, є батьки, є інтимність. І пояснити дитині, що є інтимні місця, до яких ти можеш тільки сам доторкатись. Ти не торкаєшся цих місць у інших людей, і ніхто без твого дозволу не може їх торкатися. Тобто поставити отакі кордони. І... Це, ну, елементарні речі, які не робляться. Бачите, я вам розказав це, скільки в мене вийшло. 2 хвилини. А насправді в підготовці дитини до того, щоб соціалізуватися, це необхідніші речі. Організація ЮНІСЕФ, з якою ми всі дуже непогано знайомі, радить починати статеве виховання з 5 років, щоб запобігати харасменту і раннім статевим контактам, які будуть травматичні. Тобто, по суті, ці тези не нові, єдине, що вони прив'язались так до віку 5 років, я б радив дійсно починати набагато раніше. Набагато раніше. Так само в мене зараз є дослідження по опитуванню дорослих людей, і я вам скажу, ну, набагато більша кількість, ніж ми думаємо, людей отримують негативний статевий досвід ще в ранньому дитинстві. Тому так, в мене зараз планується курс лекцій «Статеве виховання для майбутніх батьків», щоб якраз всі ці моменти, які треба дати дитині вдома, ці люди знали. Ну, я вже ж їх підвиховувати, щоб вони, як ми казали, не тряслися і не пітніли в моменти, коли будуть про це говорити. Насправді, от мене все одно дивує, що ми, ну, мабуть, ми йдемо там до чогось, так, досить якесь сучасне, прогресивне суспільство, але все одно ми... з такими от якимись проблемами досі зістикаємось у в якихось, здається, базових елементарних речах, так, але вони все одно у нашому суспільстві, я так розумію, що їх величезна кількість. Тож це відголосок того ще того минулого старого, так, да, мені здається, так, однозначно. Я скажу, не просто старого радянського, а це проблеми, які, ну, сотні років на нашій території. Да, я думаю, що більш-менш воно було нормальним, тільки, можливо, в якихось селах, де люди якось звикли один до одного, хоча і про сучасні села мало що хорошого можна сказати, там була
система виховання родинна. І в родині були певні традиції, і всі за них тримались. А потім ця індустріалізація розірвала навіть оці відголоски більш-менш якогось адекватного виховання і пояснення дитині, що і як відбувається. Власне, так от у вас вже лекції Київ, Дніпро проводили багато-багато тури з лекціями Україною. Можливо, щось таке більш глобальне, масштабне у планах, щоб, як ми бачимо, проблема існує, з нею потрібно боротися. Тож, може, такі якісь плани у вас є? Насправді так, навіть якщо ви доберетесь подивитись подкаст, який ми записали на тему статевого виховання, в кінці я кажу, буде тур, готуйтесь, ми поїдемо. І, уви, в сучасних реаліях дуже складно його організувати. І в мене зараз з'явилася менеджерка, яка організовує лекції, там оці зйомки, і ми дуже стараємося зробити тур. Я не знаю, коли його вдасться зробити. Ми за той час, що його планували, вже ютуб-шоу створили зі зйомочною командою, там з монтажем, вже стільки часу пройшло. Я думаю, що може ми потроху хоч почнемо виїжджати. Львів, Одеса, Харків, крупні українські міста. Може не в масштабі туру, а хоча б такими лучовими вилазками. От саме ми так розуміємо, що ютуб-шоу – це йде мова про ютуб-проєкт емоції. Да? Якщо ми вгадали, якщо ми абсолютно правильно зорієнтувалися, то розкажіть трошки про нього, про його унікальність. Цей проєкт теж ми готували достатньо довгий час. Ідея була в тому, щоб зробити психологічне шоу, яке буде ненарочитим, яке не буде науково популярним в сенсі створення, цитування якихось досліджень, розділення якихось висновків. Наша задача була в тому, щоб змусити нашу аудиторію рефлексувати, тобто переживати емоції, звертати на них увагу, замислюватись над тим, що вони відчувають. І ми з моїм співведучим ділимось досвідом і аналізуємо його як емпірично, тобто Вітя не психолог, він аналізує, як він відчуває. І я додаю до цього якусь психологічну канву для тих людей, кому це цікаво, розібратися не тільки зі своїм досвідом, а й зрозуміти, як воно працює і для чого воно нам. Там такі теми ми освітлюємо. Перший випуск у нас вийшов про подив. І от сьогодні субота, завтра неділя, вийде другий випуск наш про Тором. На яку аудиторію хотіли б розраховувати цей проєкт? Ох, гарне питання. Ви, як телевізійники, точно знаєте, наскільки це важливе питання. Напевно, наша аудиторія – це люди з віку, коли вони навчилися читати, і до віку, коли вони вже не вміють, не можуть читати. Тому що рефлексія і усвідомлення своїх емоцій актуальне для всіх. І дуже багато коментарів там під відео зібралось про те, що ой, дійсно, мені складно помітити свої емоції, дійсно, складно буває себе відчути. І особливо розуміючи, що ми живемо в умовах активної фази війни, такі речі, як емоції і відчуття самого себе, розуміння того, що ми відчуваємо, є дуже сильною повсякденною терапією, яку ми можемо робити самі для себе, і проєкт емоцій, він про це. Щоб тут і зараз люди могли рефлексувати, відчувати себе, і це вже вирішить велику купу проблем. Але я вже розумію, що коли війна закінчиться, у мене і у моїх колег буде неймовірна кількість роботи, і з'явиться купа людей, яким буде потрібна допомога. І зараз вони їм здається, що у них все гаразд. І щоб потрошечку починати себе приводити до ладу, треба розуміти, що ми відчуваємо. 100%. Так, тоді от, можливо, ваші так декілька порад для наших глядачів. От чим можна, я не знаю, якось покращити свій стан? Що от робити, аби почувати себе трошки легше, знімати якесь напруження, навантаження? От, можливо, якісь психологічні вправи, не знаю, поради? Ага, гаразд. Одразу я згадав, коли ви почали це питати, кейс, який я зустрів дуже
веселого військового в Києві в барі. І він брав пиво для своїх друзів, і він говорив англійською. У нас зав'язалася розмова. Виявилося, що він з Австралії, і він кадровий військовий. І він каже: ну, це ж для мене робота. Я прийшов працювати і працюю над тим, що треба вирішувати. Хочу захистити людей, мені люди тут подобаються. І це був один з небагатьох військових, з яким я говорив. І він так, наче в дуже-дуже іншому стані говорив про війну. В стані такого сильного прийняття подій, усвідомлення всього, тому що він повернувся от тільки-тільки з нуля. Але зараз в нього була можливість випити пива, і він сидів з друзями і пив пиво. І говорив про це як про роботу, якою він займається. І насправді, якщо є можливість створити для себе всередині стан розуміння, де ми знаходимось, і неприйняття цього на 100% кожен раз як особистої болі, а спостереження, такий режим спостереження, я роблю свою справу, отут я корисний, тут я можу зробити донат, тут я можу піти поволонтерити, тут я роблю свою роботу, яка і так корисна для людей, хто я там, лікар, вчитель, архітектор. Це все корисно для людей, це все корисно для України. Тут я культивую мирне життя, тому що коли хлопці повернуться з перемогою, їм треба бачити тут мирне життя, а не занепати депресивних, сумних людей. Тому перше, що треба зробити, це усвідомити. А в моменти якогось дуже сильного жалю, коли ви відчуваєте його чи ваші близькі, дуже важливо, по-перше, рефлексувати, відчути свої емоції, дозволити собі поплакати, покричати, якщо вам це потрібно. По-друге, розподілити увагу на все своє тіло. Тобто трошечки заземлитись і відчути своє тіло. Є така класна штука, коли ви берете себе отут, а спробуйте, шановні ведучі, візьміть себе отут руками, і трошечки постискайте. Ага. Тепер прибирайте руки. Відчуваєте, така легка м'якість тут така з'явилась. Розходиться. Це дозволяє нам, да, це дозволяє в бодінаміці, в телесних практиках психотерапії, дозволяє розширити емоційні контейнери. Тобто пережити щось, допомагає щось пережити. Якщо ви бачите, що у людини почалася істерика чи паніка, ви можете його взяти отак за руки, отримати. Якщо це більш близька людина, трошечки такий, як мікромасажик зробити, це вже трошечки його розвантажить, фокус уваги розподіляється по тілу, походити, поприсідати, понапружувати ноги, є така вправа, коли ви отак ставите дві ступні на підлогу, іначе ними намагаєтесь розірвати підлогу. Теж допомагає просто розподілити фокус уваги з голови, з вашого стану, трошечки на тіло. Але ні в якому разі не забороняйте собі відчувати емоції, тому що емоції ми контролювати не здатні. Ми можемо обрати свою реакцію, але самі емоції все одно будуть з нами відбуватися. Вау, дуже круто. Це я просто згадав, що зазвичай, коли людину намагаються заспокоїти, так, її ж беруть за руки і отак оце роблять, оцей рух, ну, здебільшого так і відбувається. Дуже, ну, головне, дуже не трясти, щоб голова не... Ні, ну, так, відповідно, звичайно. А інтуїтивно ми розуміємо, що це дуже безпечна зона. Цікаво. Так, тож ми спробували вже, і глядачам також радимо, обов'язково, якщо відчуваєте якесь... Це зараз абсолютно нормально. Ми у величезному стресі знаходимось. Дякуємо вам величезне, Єлісей, що цього ранку долучилися до нас, поділилися, трошки інтерактиву для нас навіть створили, так, розказали про себе, про свою історію. І я насправді дуже радію, що у нас створюється багато якихось нових проєктів, просвітницьких, ютуб-проєктів, україномовних. Це дуже класно, і дякуємо вам за цей ваш вклад. Підписуємося і будемо дивитися. Обов'язково. Спасибі, гарного дня вам. І дуже дякую. До зустрічі. До зустрічі.